того дня всім присутнім. Перш за все, хочу подякувати від імені Обласної адміністрації Агентству США з міжнародного розвитку USAID, команді проєкту «Говерго» за співпрацю. Сьогодні ми представляємо геоінформаційну інтелектуальну систему «Аналітичний портал Полтавщини», який розроблений за підтримки проєкту. І цей портал в області буде інструментом для аналітики, корисним як для громадськості та бізнесу, так і для органів виконавчої влади. Основна задача, яку ми ставили, створюючи аналітичний портал, це розроблення системи, що дозволить концентрувати та систематизувати великий масив інформації по всіх напрямках життєдіяльності області. Соціальну та адміністративну інфраструктуру, мережу надавачів соціальних послуг, інвестиційні об'єкти для потенційних інвесторів. Система є відкритою, але, зважаючи на вимоги безпеки, не всі дані будуть відкриті за умов воєнного стану. Я сподіваюся, що це потужний, але лише початок нашої спільної роботи. Ми маємо використовувати цю систему в нашій повсякденній роботі, маємо її наповнювати та вдосконалювати. Завдяки нашим партнерам ця система буде працювати. Завдяки вам вона буде розвиватися. Я вам дякую. Пане Філіп Кронін, пане Марат Курчевський, пані та панове. I think of today as a very auspicious day. Я думаю, що сьогодні просто надзвичайно видатний день. As we're living in a world that is going through great transition. Оскільки ми живемо в світі, який проходить через серйозні переміни. We have to constantly think about the different ways that we pivot to these challenges. Ми повинні постійно замислюватися над різними шляхами, різними напрямками, як же нам подолати ці виклики. Constantly having to think about innovative solutions to respond to the needs of the communities. Тому нам постійно треба задумуватися над інноваційними рішеннями для того, щоб втілити і забезпечити потреби суспільства. This notion of transition is especially real thanks to the Russians and their aggression on the sovereignty of Ukraine. І оце відчуття нестабільності переходу відбувається особливо через російську агресію проти суверенної незалежної України. And so having to respond to these challenges in real time and swiftly is of paramount importance. І зараз найбільшою важливістю є швидка відповідь на цей виклик. Traditional approaches and tools will fall short, leaving with significant gaps between the emergence of the challenge and the response. На жаль, традиційні підходи та інструменти вже недостатні для того, щоб відповідно реагувати. Вони залишили багато прогалин між необхідністю реагувати на цей виклик та ефективною реакцією. But in this dynamic landscape, there are also solutions. Проте, не дивлячись на таке динамічне середовище, залишаються рішення для проблем. Digital tools, geo-information systems, advanced analytical applications, all grounded in modern analytic methods. Цифрові інструменти, геоінформаційні системи, просунуті аналітичні застосунки, які всі базуються на сучасних методах аналізу даних. By merging artificial intelligence, machine learning, computer vision, remote earth sensing, and integrating these with conventional data collection processes, we're able to create contemporary tools for managing territories from small communities to large cities.
шляхом поєднання штучного інтелекту, машинного навчання, комп'ютерного сприйняття, навіть космічного і авіаційного фотографування, інтегруючи ці всі підходи з традиційним збором даних і технологіями сучасної обробки даних, ми спромоглися створити сучасні інструменти для управління територіями, як від маленького села чи громади до великих міст і значних територій. And that's what the interactive map is. І саме цим і є інтерактивна карта або аналітичний портал. The GIS analytical portal of Poltava region offers 27 publicly accessible dashboards covering a broad spectrum including healthcare, education, investment, community budgets, agriculture, security, economic development, infrastructure, and many more. GIS аналітичний портал Полтавщини пропонує для широкого загалу 27 дешбордів, які містять собі інформацію, покриваючи широкий спектрум напрямків, в тому числі охорону здоров'я, освіту, інвестування, бюджетування в громадах, сільське господарство, забезпечення безпеки, економічний розвиток, інфраструктурний розвиток та багато інших напрямків. And I'm very pleased to know that Poltava, its administration, and the region see eye to eye with us on the application and the further development of this portal. Мені надзвичайно приємно, що Полтава, керівництво адміністрації, полтавщани руку об руку з нами займаються цим порталом і продовжують розвивати його далі. The analytical portal stands as a pivotal instrument for economic growth, regional development, responsible governance, transparency and accountability. GIS аналітичний портал є надзвичайно важливим інструментом для забезпечення економічного зростання, регіонального розвитку, інфраструктурного зростання, забезпечення прозорості, відкритості та підзвітності. The analytical portal plays a pivotal role in fostering multifaceted economic growth for the region, favoring job creation, production development, and the improvement of socio-economic solutions. Крім того, портал відіграє надзвичайно важливу роль у сприянні багатовекторного розвитку економіки регіону, сприяє створенню нових робочих місць, виробничих потужностей, а також вдосконалює соціально-економічну ситуацію в регіоні. The portal offers vigilant oversight of budget implementation, compelling local authorities, elected representatives, staff and all participants to adopt a more conscientious approach to expenditure and diligently reporting on them. Крім того, портал забезпечує нагляд за використанням бюджетом, бюджетними інструментами, і він сприяє тому, щоб місцева влада, виборні представники влади, працівники місцевого самоврядування та адміністрації, а також всі інші, хто задіяні в процесі бюджетування та витрачання державних коштів, застосовували все більш сумлінний підхід до витрат і до звітування щодо витрат, і таким чином піднімаючи стандарти підзвітності перед населенням. By using the GIS analytical portal, plans can be refined, cost optimized, and funds allocated, tailored to the needs of the region. Завдяки використанню GIS-аналітичного порталу плани можуть бути вдосконалені, витрати оптимізовані, а гроші можуть направлятися саме туди, де вони потрібні в регіон. The analytical portal is a tool. Аналітичний портал є інструментом. But it's in its DNA are all the elements of good governance. Але за своєю суттю він містить всі складові належного врядування. Transparency. Прозорість,
accountability, підзвітність, and responsiveness to its community's needs. І відповідальність та забезпечення потреб громад. And let's not forget recovery, which will require investment and foreign engagement. And this tool can also be used for the region's recovery. І давайте не забувати, що цей інструмент може використовуватись для відновлення та відбудови інструменту, відбудови і відновлення регіону, оскільки він є інструментом для залучення інвестицій, вірному розподіленні ресурсів. Thank you very much. Дуже вам дякую. Дійсно, я безмежно рада, що наша команда експертів, яка працює в проєкті Говерла, знайшла відгук у ваших серцях, їхні роботи, їхні пропозиції, ідеї, і ми змогли напрацювати такий інструмент. Хочу сказати, що власне ці люди, які наші натхненники, мотиватори, це пан Дмитро, його команда, пані Ірина Усобік, з якою ми знайомі вже довго тривалий час. І саме ми для себе побудували як команда такі цілі, що наш інструмент – це не тільки інструмент для того, щоб ви змогли приймати ефективні управлінські рішення, а цей інструмент мав би стати тим, хто допоможе вам якомога швидше і легше справлятися з тими повсякденними завданнями, які перед вами постають. Щоденні запити на збір інформації неймовірної кількості і неймовірних обсягів і варіацій. І ми дуже сподіваємося, що саме цей інструмент, оскільки він дає можливість отримувати інформацію звідти в Excel таблицях, агрегувати її, модернізувати, допоможе вам повсякденному вашому такому плинному робочому дні. Джерела даних максимально різні, я на них зупинюся дещо входом. В той же час, окрім того, що ми хочемо полегшити вашу роботу і допомогти приймати ефективні управлінські рішення, бо в мене не дуже спрацьовує клікер чомусь. Я буду просити вас перемикнути, будь ласка, наступний слайд. Колеги, якщо можна, наступний слайд, будь ласка. Ось, дякую. Наш інструмент, інформаційна система, аналітичний портал – це безперечний інструмент, який допоможе регіону в цілому і територіальним громадам цього регіону досягати цілей сталого розвитку. Адже це резолюція держави, резолюція світова. І яким же чином цей інструмент буде корисним? Якщо ми візьмемо розділ економіки, то власне вся інформація, яка там зберігається, дає можливість нам визначити полюси зростання, інвестиційну привабливість регіону, спрогнозувати і змоделювати розвиток цього регіону. Беззаперечно, цей інструмент використовуємо ми в процесі стратегування, напрацювання стратегії розвитку, просторовий аналіз, який, власне, дає можливість здійснити ця система, також може лягати і лягає в основу розроблення комплексних планів просторового розвитку. Якщо ми візьмемо, до прикладу, екологічну складову сталого розвитку, то беззаперечно, що цей інструмент дає можливість відслідкувати ті екологічні лиха або надзвичайні ситуації, які відбуваються в регіоні. Відповідним чином ми зможемо побудувати систему реагування на ті чи інші ситуації надзвичайні, які виникають в регіоні. Важливою і надзвичайно таким об'ємним модулем саме в аналітичному порталі є соціальна складова. Адже уся соціальна інфраструктура, як освіта, як медицина, послуги абсолютно всі публічні, потребують постійного реагування і потребують моделювання ситуації і враховувати цю плинність, демографічну плинність. Саме за допомогою цього інструменту ми справляємося з цими викликами. Зараз хочу вам запрезентувати ще, яка ж власне архітектура нашого аналітичного порталу. Пане Габріелю, дозвольте, я все-таки оголошу ту ще бонус, про який адміністрація здогадується, але вони ще не знають. Ми на етапі завершення закупівлі програмного забезпечення. Так, ArcGIS.
І яким чином буде виглядати сам наш аналітичний портал? Звичайно, ми закуповуємо саме програмне забезпечення, яке налічує такий базовий пакет 50 віддалених робочих місць з можливістю редагування даних. Наш інструмент є доступний, як вже говорив пан Марат і пан Габріель, для будь-якого пересічного користувача, але ми будемо мати можливість редагувати дані за допомогою віддаленого робочого місця, яке не потребує додаткового облаштування комп'ютерних якихось додаткових технічних вимог. І ці посадові особи, ми їх бачимо як на рівні територіальної громади і, беззаперечно, на рівні департаментів обласної військової адміністрації. Величезна ціль і мета нашого проєкту говорила – забезпечити старість цього інструменту. Завдяки саме цій закупівлі ми зможемо це забезпечити, але цього ще буде недостатньо, ще потрібно ті управлінці, які зможуть користуватися цим інструментом. Великою складовою цієї архітектури порталу є, звичайно, база даних, яка буде зберігатися на сервері, який теж входить в склад закупівлі. І цей сервер буде розміщуватися в обласній військовій адміністрації. І, власне, доступ до того чи іншого дашборду, доступ до того чи іншого тематичного шару буде визначати безпосередньо обласна військова адміністрація, враховуючи всі безпекові ситуації, які є в регіоні. Отож, будуючи оцю систему ефективних управлінців, ми пропрацювали вже наступні такі напрямки. Перш за все, ми 26 липня провели такий великий тренінг. Він насправді був один єдиний, який дав надзвичайно великий такий крок вперед, оскільки ви є лідерами. Так як вже говорив пан Габріель, ви є лідерами в частині самостійності, в частині максимальної кількості розроблення тематичних дашбордів. І зовсім невеличкий наш експертний супровід цьому сприяє. Ви абсолютно з усіма завданнями вже справляєтесь самостійно. Наш наступний крок – провести такі ж тренінги для представників органів місцевого самоврядування, які ми теж передбачаємо включити в цю систему. Щодо даних, я обіцяла розповісти про дані. З поступом реформи децентралізації наша статистика не завжди успіває, і ми розуміємо, що є певний такий розрив в ситуації. І першим джерелом отримання даних, ви всі розумієте, є органи місцевого самоврядування. Тому вони першочергово мають бути залучені в цей процес. Ця інформація, яка буде отримана від органів місцевого самоврядування, буде акумулюватися у вас, у обласній військовій адміністрації, ви вже зможете відповідно нею користуватися. Звичайно, дані з відкритих джерел, які є на національному рівні, і синхронізація нашого аналітичного порталу з такими ж джерелами. І, як зазначав знову ж таки пан Габріель, це дані міжнародних відкритих джерел. Це дані супутникових знімків, вони постійно у нас оновлюються, і наші фахівці вміють дуже ефективно з цим працювати напряму і отримувати ці дані. Якщо ми говоримо, власне, про які ж функції аналітичного порталу, важливо сьогодні зазначити. В першу чергу, це збір і обробка даних. Це систематизація моніторинг, це верифікація даних. І яка перевага? Перевага цих даних зібраних, вони не в Excel-таблиці, вони мають просторовий вигляд, просторовий вимір. Ми можемо аналізувати територію, споглядаючи на неї, начебто з висоти пташиного польоту, і відповідно вже аналізувати. Функції аналітичного порталу полягають в електронній взаємодії. Електронна взаємодія як внутрішня, вона автоматично налагоджена між всіма учасниками, які мають доступ у вигляді робочих місць віддалених в цій системі. Вона також синхронізується з різного національного рівня, державного рівня електронними системами. І ми вже маємо в нашому аналітичному порталі таку першу налагоджену взаємодію. Я не буду забігати наперед, пан Петро сьогодні про неї нам розповість. Для чого ми це все робимо, власне? Для того, щоб наша цільова аудиторія, серед якої є і менеджери, і посадовці, і мешканці, і гості області нашої, і бізнес, і інвестори, і міжнародні партнери, і, беззаперечно, громадські організації, які дедалі мають більше впливу на формування думки в населенні, мали можливість отримувати інформацію з першого джерела
верифіковано і постійно актуально. В цьому найбільша цінність такого інструменту. І безпека даних. Сама програма забезпечення РВІСу, воно дотримується всіх міжнародних стандартів захисту інформації. Доступ до самого аналітичного порталу здійснюється таким же кроком, як ми маємо можливість користуватися у наших телефонах банківськими послугами. Тобто тут запис спрацьований на 100%. Якщо ми візьмемо питання розміщення даних безпосередньо в обласній військовій адміністрації, звичайно, вам потрібно буде тут дотриматися всіх вимог щодо комплексного захисту інформації. І ми розраховуємо тут, власне, на вашу участь. Масштабованість, географія нашого проєкту. Як ви вже знаєте, аналітичний портал Львівщини у нас був перший, Рівненщини – другий. Але, повірте, лідером в цьому напрямку точно є Полтава. І ми будемо продовжувати розвивати цей напрям. У нас вже розпочато розроблення наступних аналітичних порталів у Сумській, Волинській, Закарпатській, Одеській областях. І ми зробили собі таку поставили мага. Ціль ми все-таки плануємо осягнути всю Україну таким важливим інструментом. Але завжди попереду будуть наші колеги з Полтавщини, якими ми насправді пишаємося. І хочу сказати, що ми висловлюємо, я зараз маю нагоду висловити вдячність від усієї команди наших експертів, які передають вам вітання. І хочемо вам єдине сказати, ви наша мотивація і натхнення дедалі вдосконалювати, масштабувати і постійно допомагати, супроводжувати розвиток вашого аналітичного порталу. Спасибі вам велике. Сподіваємося, що зможемо побудувати відповідну систему захисту інформації, щоб наповнення відбувалося в автоматичному режимі і ми менше втрачали людської праці. Це таке наше стратегічне бачення і сподівання. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, якщо є якісь питання по проєкту або коментарі, заохочую вас долучитися. Тоді на цій добрій ноті. Дякую вам всім, що зібрались, і сподіваюся на подальшу плідну співпрацю. Звучить банально, але сподіваюся.